Російські армійці побили власний антирекорд. На Курському напрямку одноразово в полон здалася ціла рота. ЗСУ розбили вагнерівців та просунулися далі. Які нові території опинилися під контролем України – про це розповім у випуску на каналі «Сій час». Ви ж підпишіться і будемо починати. Це наймасовіше взяття в полон російського противника, яке вдалося провести за один раз. Стало відомо, що напередодні 14 серпня у Курській області Російської Федерації наші військові взяли у полон 102 армійця ворожої федерації. Бійці захопили та зачистили розгалуджений, бетонований та якісно укріплений із усіх боків ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу. Там також були їдальні, зброєві та навіть лазні. Як повідомляється, противник не збирався здаватися в полон, провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо. Але зрештою росіяни, яких їхні командири кинули на призволяще, здалися. Вдалу спецоперацію провели воїни спецпідрозділу Служби безпеки України. Бійці спецназу ЦСОА СБУ взяли в полон 102 військовослужбовці 448-го гвардійського мотострілецького полку в Росії і підрозділи «Ахмат», розповідають ЗМІ. Відео та фото взяття в полон опублікували в телеграм-каналі проекту «Хочу жити». За підрахунками військового аналітика групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, з початку операції у Курській області в полон здалися понад 2000 російських солдатів. До слова, Росія вже проявляє ініціативи в питання обміну полоненими. Уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець обговорив це питання з російською колегою Москальковою. І це при тому, що днями країна-агресорка заявила про безстрокове припинення усіх типів переговорів. Але, судячи з усього, думка Кремля блискавично змінилася, як тільки на горі усвідомили масштаби провалу на Курщині. Якими можуть бути умови обміну, поки не уточнюється. Тим часом під Курськом прийшов ще один вдалий бій. Військовий з позивним «Цін» розповідає, що наші воїни зустріли вагнерівців. Однак, аби зорієнтуватися, ворогу бракує ешелонованої підтримки, арти та авіації, як це було в Бахмуті. Попри свою невелику кількість, вони несуть багато втрат. Разом з тим є втрати і з боку України, визнає боєць. Відбирають наші бійці у противника і трофеї. Тепер силами оборони стане у приході російський танк Т-90М. Завдяки йому і подібній техніці ЗСУ освоюють ще більше територій Курщини. На слайді ви бачите схему просування нашої армії. Станом на четвер, 15 серпня, Збройні сили України дійшли до села Любимівка за 25 кілометрів від Суджі та внезапне за 35 кілометрів від згаданого населеного пункту. Відключені питання. Мене переїжджали до зв'язку. Я два рази вернувся. Видання «The Guardian» визначає дії Збройних сил України у Курській області як такі, що поступово перетворюються на повномасштабний наступ. У статті йдеться, що наступ на територію Росії вплинув на моральний дух українців. Водночас Київ сподівається, що ворог відтягне ресурси зі Східного фронту, де зараз триває наступ на Покровськ. Проте аналітики кажуть, що Росія перекидає війська з усіх напрямків, крім Сходу. Як стало відомо, обороною Росії керує генерал-лейтенант Олександр Лапін, який у 2022 році провалив оборону Харківщини. Після розгрому його відправили охороняти кордон із іншим підрозділом, як покарання. І тепер цей путініст може отримати звання «двічі невдахи». Полонені строковики, зет-воєнкори та інші росіяни вважають саме його винним у втраті територій Курської області. Бойовики Росармії тиснуть по лінії фронту та просуваються на Донеччині. У четвер, 15 серпня, військовий проект «Осінтерів Діп Стейт» позначив на мапі захоплені противником населені пункти Желанне і Орлівка на Покровському напрямку. Тут, за даними Генштабу ЗСУ, наші захисники зупинили 58 штурмових і наступальних дій агресора з початку доби. Військові визнають, в Орлівці шансів втриматися було небагато. Противник затис село із двох флангів. Про це, зокрема, у своєму телеграм пише боєць із позивним «Осман». Він констатує, підрозділи сил оборони, які стоять на найбільш гарячій ділянці передової, виснажені. Їх днями тероризують авіацію, а потім штурмують піхотою 10 до 1. Путіністи йдуть на штурми від самого світанку і аж до вечора щодня. Вони невпинно пруть і на сам Покровськ. До нього російські війська підійшли на 13 кілометрів, стверджує військовий аналітик Більд Юліан Рьопке.
Аби зрозуміти темпи просування, на початку року російські війська стояли за 38 кілометрів від Покровська. Тобто відстань скоротилася практично на дві третини. Зараз це важливий для Збройних сил України логістичний пункт, адже звідси відкривається дорога життя до Часового Яру, а також постачаються інші передові частини. Як зазначає офіцер ЗСУ з позивним «Алекс», дещо легше захисникам стало після того, як ворожий підрозділ далекобійних FPV з Покровського напрямку перекинуло на Курський. Але в цілому це ситуацію не змінює. Поки що цей напрямок є важливішим для ворога навіть за Курщину. Так, зокрема, вважає підполковник Микола Коваль, пресофіцер бригади «Червона калина». Далі цитую. Тут зібраний дуже великий ударний кулак. Росіяни всіма силами намагаються прорвати лінію оборони. Поки що вони навіть не замислюються стосовно перекидання своїх військ з цього напрямку. Наші хлопці роблять максимально все можливе, щоб до Покровська вони не дійшли, розповідає Коваль. Згідно з даними аналітиків, агресор просунувся у Журавці, Красногорівці, Нью-Йорку та Миколаївці. Разом з тим, військовий Микола Ворошнов каже, що на власні очі бачив Росармію вже за 6 кілометрів від Селидового, втрата якого створить загрозу обороні Курахового. На цих кадрах ви бачите розбите місто, такий вигляд воно має після російських ударів. За словами Ворошнова, коли росіяни дійдуть до траси, то штурми міста будуть швидшими навіть за зачистку російської суджі. Ворог вже перейшов трасу Вугледар-Мар'їнка і закріпився на наших колишніх позиціях. Крім того, боєць додає, існує загроза напівоточення угруповання у Вугледарі. На турецькому вітинку, як інформує командування, ворог за підтримки авіації здійснив 24 атаки в районах Північного, Неліпівки, Залізного, Нью-Йорка та Турецька. А напередодні, 14 серпня, окупанти вперше за останній місяць пішли на штурм одразу на кількох напрямках на Харківщині. Ці напрямки – Пильна Липці і Пильна Глибоке. Для штурму ворог задіяв кілька колон бронетехніки, зокрема танки-черепахи з десантом на борту. Однак, завдяки спільній роботі наших підрозділів, противник поніс серйозні втрати. 13 танків, 8 з яких знищено і 5 пошкоджено, мінус 2 БМП, також одна автівка, яка була уражена, 12 окупантів виявилися 200-ми і 33 300-ми. Більше новин вже незабаром побачите на нашому каналі. Підпишіться, будь ласка, на цей час. І я вам дякую, що ви з нами. Залишайте свої вподобайки та коментарі під цим відео. Ще побачимось. Україна створила військову комендатуру у Курській області Російської Федерації. Про це на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача 15 серпня повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створена військову комендатуру, призначена її керівника, призначений генерал-майор Москальов. Генерал-майор Едуард Москальов командував оперативно-стратегічним угрупованням військ Одеса. У 2022 році був командувачем угруповання об'єднаних сил ЗСУ, командиром оперативно-тактичного угруповання на Сході, а раніше – начальником штабу, першим заступником командувача військ оперативного командування «Схід» сухопутних військ ЗСУ. При цьому Сирський також зазначив, що під контролем України нині перебуває вже 82 населені пункти Курщини. За словами головкома, з початку доби українські війська на Курщині на окремих напрямках просунулися від 500 метрів до 1,5 кілометра. А всього від початку операції під контролем ЗСУ вже 1150 квадратних кілометрів. Зокрема, у четвер стало відомо, що під контроль нашої армії перейшли населені пункти Мирний, Михайлівка, Бондарівка. Ще днем раніше, 14 серпня, ЗСУ панували в Ольгівці, Малі Локні, Кругленькому. Місцеві розповіли, як нашим воїнам вдалося пробитися і зайняти ці населені пункти. Зайшли в одязі російських військових як підкріплення для захисту. Техніка схожа, що трофейна, а потім одягли сині пов'язки і взяли під контроль усіх, розповіли співрозмовники телеграм-каналу ВЧК ОГПУ. Тим часом російські прикордонники стверджують, що нібито відбили пункт пропуску Колотилівка. А ще Міноборони заявляє, буцімто ЗСУ витіснили із села Крупець.
Також заявлено, що припинено спроби прориву українських воїнів в районах російської Конопельки, Крем'яного, Варварівки, Сафонівки, Шептухівки, Каучука, Олексіївського і Матвіївки. Хоча вірити цим даним підстав немає. Ось самі кадирівці вже п'ятий раз говорять, що майже вибили ЗСУ із Курщини. Командир Ахмату Апці Алаудінов повторює одну й ту саму тезу, однак щоразу вона не відповідає дійсності. Паралельно із бойовими діями на прикордонні російські пропагандисти показали перші удари по мосту через річку Сейм у Курській області РФ. От по мосту був прильот. Ми знаходимося на мосту Глушково, де були великі прильоти. Мост пытаются уничтожить. Возможно, это Хаймерс. Едем дальше. Це важливий для ворога логістичний пункт. Саме цим маршрутом Росія забезпечує свої сили в районі Кореневого. Тим часом Україна і Федерація розпочинають переговори щодо обміну полоненими, захопленими в Курській області. Про таке вже написало видання Financial Times із посиланням на головне управління розвідки. Повідомляється, що перемовини вже тривають, а кількість російських полонених оцінюється сотнями. Обговорення обміну вже підтвердив і президент Володимир Зеленський. Президент України Володимир Зеленський закликав Верховну Раду невідкладно зібратися на засідання, аби вирішити ряд важливих питань. Серед ключового – владнання пунктів законодавства, що стосуються військових, які беруть участь у Курській операції. Про це глава держави зазначив у своєму відеозверненні. Перше, ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової. Це треба зробити саме законом, щоб у всіх наших людей була впевненість, що держава спрацює так, як потрібно. Друге, кожен воїн, який захищає українську державу, захищає наших людей, захищає нашу незалежність, заслуговує на визнання та максимальну підтримку. Це стосується, зокрема, тих наших воїнів, українських легіонерів, які наразі мають громадянство інших держав, але поки що не України. Вони заслуговують бути нашими громадянами. Крім того, має бути врегульоване питання трофейної зброї, яку наші воїни здобувають у боях, а державні зрадники мають бути позбавлені будь-яких звань і нагород. І це має бути зроблено реально, так, щоб рішення про позбавлення нагород не було лише декларативним, а дійсно фіксувало, як Україна ставиться до такої особи. Відповідні законопроекти теж вже є в парламенті. На черговому засіданні Ставки 15 серпня військово-політичне керівництво країни представило стратегію повернення наших людей із російського полону. Відповідна тема обговорюється двома сторонами, що воюють. Парадокс у тому, що на початку тижня Федерація стала у позу і принципово припинила всі обміни, включаючи обміни полоненими та гуманітарні обміни тілами загиблих. А тепер ворожі канали навіть самі визнають шалену кількість власних бранців. Пояснюють це наслідками внезапного нападіння і провальної організації оборони на участке. Саме такі формулювання використовує Z-канал «Воєнний освідомитель». Українська сторона налічує вже сотні бранців Росармії. Тим часом обмінний фонд продовжує поповнюватися. Іноді нашим воїнам доводиться тягти поранених російських окупантів, які стікають кров'ю буквально на своїх плечах. За інформацією видання «Більд», у четвер ЗСУ просунулися ще на 3 кілометри на схід від Суджі. Тепер під контроль України перейшли селище Мирне, село Бондарівка і село Михайлівка. Наше командування заявило про просування Збройних сил України за минулу добу на відстань від 500 до 1500 метрів та відбиття трьох атак РФ. Паралельно з цим на російське прикордоння прибула закордонна знімальна група. Тут же вже роз'їжджають італійські журналісти. Місцеві їм розповідають, що хоч і постійно чують звуки дронів, але їхні будинки цілі. Ну і до слова про росіян.
Цивільних із Курської області Україна, ймовірно, евакуює до Сум. Про це говорить віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Нині Кабмін разом із військовими опрацьовує можливий маршрут. Щодо гуманітарного коридору в бік РФ, така можливість є, але за умови відповідного офіційного запиту з російської сторони. Наразі такого запиту поки не надходило, додала вона. Втім, не Курщиною єдиною Росія вирішила перекинути додаткові сили для захисту свого білгородського регіону. Міністр оборони РФ Андрій Білоусов обговорив це питання на нараді щодо забезпечення безпеки населення і об'єктів інфраструктури прикордоння. Це треба слухати. Планується заслухати план конкретних дій, який підготовлений Генеральним штабом по дополнительним мірам. Речь идет прежде всего о повышении эффективности системы управления войсками во взаимодействии с другими силовыми ведомствами и администрацией Белгородской области, об определении ответственных должностных лиц, о выделении дополнительных сил и средств, которые будут направлены для выполнения основных задач. Реализацию представленного плана буду контролировать лично. Давайте приступим к работе. Як то кажуть, не минуло і 2,5 роки. А як вважаєте ви, чи не пізно російське керівництво схопилося за голову? Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко стверджує, що треба вже нарешті сідати за стіл переговорів, щоб закінчити війну в Україні. Про це він заявив в інтерв'ю телеканалу «Росія». Саме повномасштабне вторгнення той назвав досить своєрідно. Далі пряма мова. Давайте сядемо за стіл переговорів і закінчимо цю драчку. Вона не українському народу, не росіянам, не білорусам не нужна, вона нужна їм. У цій, як думає вусатий, драчці винен так званий колективний захід. На це він натякнув у своїй промові пропагандисту Попову. Я не можу привести ці факти, вони абсолютно закриті, де вони в відкриту говорять, високопоставлені люди, пусть б'ють друг друга. Они дозволят, пусть бьют друг друга, украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут. Это высокопоставленные лица об этом говорят. Американского происхождения, чуть-чуть приоткрою его. Это что, нормально? Они хотят, чтобы мы друг друга уничтожили. Він також пригрозив ядеркою за вторгнення у його володіння. Далі увага на екран. Я им сказал, мы не собираемся никакого оружия применять, пока вы не наступите на нашу государственную границу. Она же граница нашего союзного государства. Россия по нашему договору вводит свои подразделения, они определены, какие армии в Беларусь, и мы принимаем первый удар, а дальше в резерве нас подстраховывает Россия. Это общая Беларусь и Россия война против этих зверей. И что, мы должны ждать, пока они, как 85 лет назад, растопчут нашу страну, как это было с Советским Союзом? Нет. Поэтому мы ответим мгновенно и адекватно. За його словами, вже визначено понад 20 білоруських бригад і батальйонних груп, які будуть задіяні на кордони з Україною для недопущення прориву. Нагадаю, минулого тижня Лукашенко заявив, що українські безпілотники нібито порушили повітряний простір Білорусі і були збиті. Гучні заяви білоруського диктатора є звичайною нісенітницею, заявив моніторинговий проект «Білоруський Гаюн». 9 серпня 2024 року під час вильотів авіації Збройних сил Республіки Білорусь жодних дронів виявлено не було. Жодних запусків ракети з винищувача Су-30 або вертольота Мі-24 не проводилося. Там же зауважили, чомусь Григорович і вусом не повів на те, як до них безцеремонно залітали російські шахеди. Щонайменше 9 таких от безпілотників залітали до Білорусі за липень. Один із них вибухнув, а інший зник. Речник оперативного тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник на закиди путінського посіпаки відповів наступне. Далі дослівно. Вони там у себе можуть збивати щось у своєму повітрі, бо останні дні, тиждень тому, 2 тижні фіксувалося неодноразово, коли саме російські ударні безпілотні літальні апарати – такими маршрутами через Чернігівщину і далі на Білорусь заходили. Такі випадки були. Тому що і як у них там залітає, вони мають між собою розбиратися з Росією. Кінець цитати. Тим часом українські ЗМІ пишуть, що саме Лукашенко є ахілесовою п'ятою Путіна. Найбільший страх кремлівського царя – це зрада Лукашенка
і можливість української армії підібратися до Москви через Білорусь. Саме тому він тримає в напрузі Мінськ. А як вважаєте ви, чи не розсваряться закадичні друзі і чи втілиться у життя страшний сон Путіна? Напишіть, будь ласка, в коментарях.